Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. У кількох областях України лунає сигнал тривоги. У повітряних силах повідомляють про рух групи ворожих шахедів. На екрані ви бачите актуальну мапу тривог. Усіх жителів червоних регіонів закликаємо подбати про власну безпеку. Перебувайте в укриттях до відбою. До 14 зросла кількість постраждалих унаслідок удару по геріатричному пансіонату у Сумах. До медиків звернулася жінка, яка не є пацієнткою закладу. Під час влучання вона проходила біля будівлі. Про таке повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Нагадаю, сьогодні вдень окупанти поцілили кабом по закладу, де проживала 221 людина похилого віку. Серед них лежачі. Унаслідок атаки загинула одна пацієнтка. Постраждали 13 мешканців пансіонату. Є важко поранені. За даними ДСНС, через обстріл частково зруйновані технічний та 5-й поверхи. З пошкодженої будівлі евакуйовано 147 осіб. Рятувальні роботи на місці атаки завершені. 2 дрони-бомбери отримала 53-я бригада імені Володимира Мономаха завдяки вашій допомозі. Підрозділ зараз боронить нашу країну на Донеччині і відчуває постійну потребу у квадрокоптерах. Нам з вами вдалося підтримати наших захисників. Команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами збирала гроші на дрони для бригади. Люди донатили по 20, 50, 100 гривень, і це дало результат. Безпілотники вже у підрозділі розвідки і нищать ворога, захищаючи життя наших бійців. Кожна ваша гривня йде безпосередньо на допомогу бойовим підрозділам, тож не минайте наші збори, реквізити на екрані, долучайтеся. Друзі, ось дивіться, ваші донати, які ви додали до нашого збору команди «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами, ми перетворили ось на 2 такі дрони для 53-ї бригади імені Володимира Мономаха. Ці дрончики під скиди, тобто подарунки від наших хлопців і від вас також, скоро будуть летіти на голову окупантам. Дякую вам величезне за те, що підтримуєте. Вони вже сьогодні попрямують виконувати бойові завдання і будуть доставляти подарунки на голову окупантам. Так що все буде Україна, слава Україні, дякую за донати. Героям слава. Друзі, не проходьте повз, донатьте всі ваші гроші, які ви долучаєте до наших зборів. Вони перетворюються на або на дрони, або на автомобілі, або на техніку, яка зараз конче потрібна нашим Збройним силам. Німецькі «Леопарди» охороняють кордон з Білоруссю. Раніше на бойове чергування там заступили артилеристи, озброєні французькими «Сау-Цезар». А віднедавна до них приєдналися і танкісти. Відпрацьовують взаємодію між екіпажами та вдосконалюють свої навички володіння технікою, яку надали іноземні партнери. Більше про міць «Леопардів» та бійців, які пройшли вишкіл у Німеччині, у нашому сюжеті. Бійці 5-ї окремої танкової бригади оперативного командування «Захід» вивели свої «Леопарди» на Житомирське Полісся. У них навчання. Екіпажі опановують німецьку техніку та відпрацьовують бойові стрільби. Перед тим, як пересісти на «Леопарди», українські танкісти тренувалися у Німеччині. Тепер навчання продовжують на рідній землі. Вишкіл триває і вдень, і вночі. Ці навчання зараз проходять у нас вже постійно. З появою наших коробочок вже постійно навченість. Весь наш підрозділ пройшов навчання за кордоном, всі без винятку. Пройшли доволі таке гарне злагодження в Німеччині з німецькими інструкторами, з датськими інструкторами. Всі показали себе на відмінно. Ці танки оснащені сучасними тепловізорами, їхня потужність понад 800 кінських сил, умить набирають швидкість і навіть заднім ходом їдуть близько 30 км за годину. Тож можуть залишити позицію до вогневої відповіді супротивника. Цей хижак здатний тихо підкрастися і ефективно полювати на ворога. Наші танкісти відразу його оцінили. Набагато точніше. Набагато швидше. Це як комп'ютер, це можна зрівняти «Леопард», це як новий ноутбук, а наш – це як старий Макінтош. Командир танкового взводу за позивним «Техас» свого часу випробував усі радянські моделі. «Леопарда» підкорив уперше. Каже, його не порівняти ані з Т-64, ані Т-72. Особливою перевагою німецької бойової машини називає здатність вражати цілі на великій відстані. Я можу побачити і попасти, мабуть, в мішень, яка буде знаходитися за 3-4 кілометри, от можна в неї попасти. А на 64-ки, 72-ки, я пам'ятаю, там двоєчку, 2 кілометри ти можеш максимум побачити. Тобто нам не обов'язково під'їжджати там за 2 кілометри до противника, якщо ми можемо на 4 кілометри спокійно працювати. А механік, водій на псевдоколомиї, порівнює так, ніби пересів з «Жигулів» на «Мерседес». Простота керування, по-перше, набагато більше місця механіка водія, як у Т-64. Плюс, якщо тобі потрібно евакуюватися з цієї машини, набагато швидше можна евакуюватися. В 64-ті так не зробиш. Ну, супер. Машина йде дуже плавно, по-перше, для своєї та ваги. Танкісти бригади постійно проводять злагодження підрозділів та екіпажів. Під час тренувань удосконалюють свої навички володіння технікою, яку надали іноземні партнери. Запевняють, готові дати гідну відсіч, якщо ворог наважиться атакувати. Нині бійці на «Леопардах» прикривають кордон із Білоруссю. З вірою у перемогу та вдячністю всім захисникам Сніжана Сидорук, Микола Василюк, «Подробиці», телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Удари по об'єктах Росії можуть вплинути на наступальні операції на всьому фронту в Україні та посилять оперативний тиск на російських солдатів. На цьому наголошують в Інституті вивчення війни. Удари, схожі на той, що був по Торопцю, також змусять окупантів розосередити системи підтримки і логістики. Нагадаю, у ніч проти середи прилетіло по складу головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ у Торопці Тверської області. За даними різних джерел, там зберігалися ракети для іскандерів, тактичних ракетних комплексів «Точка-У», каби та артилерійські боєприпаси. Детонувало так, що влада оголосила про евакуацію населення. 20 танків «Леопард», 60 тисяч боєприпасів і 3 установки «Гепард». Ось неповний перелік того, що увійшло у новий пакет допомоги Україні від Німеччини. Як повідомляє офіційний сайт уряду, невдовзі ЗСУ отримують кількадесят розвідувальних безпілотників і стільки ж надводних апаратів, машини розмінування та радіолокаційні станції спостереження. Окрім цього, до кінця року Україна може отримати німецької зброї та запчастин на майже 1,5 мільярда євро. І це попри те, що бюджетні кошти Берліна майже вичерпані. Тож фінансуватимуть усе обіцяне за змішаною схемою, куди залучать і партнерів. Нагадаю, від лютого 2022 року Німеччина надала Україні зброї зі своїх складів на понад 5 мільярдів євро, а ще підготувала 10 тисяч українських солдатів. Зняти обмеження на використання західного озброєння і дозволити Україні бити по Росії, закликає Європарламент. Відповідну резолюцію ухвалили тамтешні депутати. Всього 425 голосів на підтримку, проти вчетверо менше. Окрім цього, підкреслюють, дефіцит боєприпасів і заборони бити по ворожих тилах можуть підірвати зусилля на підтримку України, яких уживали донині. Заразом нагадали про обіцяний 1 мільйон боєприпасів і додаткові системи ППО «Петріот». А також укотре заявили, Київ потребує німецьких крилатих ракет «Таурус». Наступного тижня президент України Володимир Зеленський відвідає Сполучені Штати. Візит анонсував Офіс президента. Український президент візьме участь у роботі Генасамблеї ООН, а також зустрінеться з президентом США Джо Байденом, віцепрезиденткою Камалою Гарріс та 45-м президентом Дональдом Трампом. В адміністрації Білого дому заявили, що лідери обговорять стан війни між Росією та Україною, зокрема, стратегічне планування України та підтримку США для України в її захисті від російської агресії. Що більше зброї ми дамо Україні, то швидше прийде мир. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на заході німецького фонду «Маршала». Напередодні генсек Альянсу також скептично оцінив попередження Путіна про червоні лінії на тлі дискусії про дозвіл Україні завдавати далекобійні удари по Росії. Столтенберг також згадав, як росіяни брехали на зустрічі з представниками НАТО перед повномасштабним вторгненням в Україну. Підтримка України буде пріоритетом під час головування Фінляндії в ОБСЄ наступного року. Про це заявила міністр закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен. Вона зазначила, що протягом 2,5 років повномасштабної війни Україна продовжує демонструвати неабияку стійкість. І колективним обов'язком ОБСЄ буде підтримувати Україну в її законній обороні від агресора. За словами Валтонен, ОБСЄ також має демонструвати як стійкість своєї інституції, так і стійкість держав-учасниць. Вибухова електроніка. Історія з таємничою детонацією електронних пристроїв у бойовиків Хезболли в Лівані обростає новими деталями. Напередодні країною прокотилася друга хвиля. Тепер, окрім пейджерів, вибухали рації, мобільні телефони, камери та навіть пристрої для щитування відбитків пальців. На думку ліванської влади, ізраїльські спецслужби перехопили партію електроніки, начинили її вибухівкою та одночасно підірвали за допомогою відправленого коду. Постраждали понад 3 тисячі людей, 2 десятки загинули. Офіційний Тель-Авів цих звинувачень не коментує. А Ольга Жидецька розкаже більше. Безпрецедентна за масштабом та зухвалістю спецоперація. Так, експерти оцінюють одночасну детонацію 1000 електронних пристроїв, які використовувало угруповання Хезболла. У вівторок у Лівані масово вибухнули пейджери. Загинуло 12 людей, майже 3 тисячі постраждали. А в середу здетонували рації, мобільники, інші девайси та навіть електроскутери. Це ще щонайменше 20 смертей та понад 450 травмованих. І паніка серед ліванців. Я не очікував цього. Все повторюється знову. У нас тут були деякі пристрої, які, як ми вважали, були на 100% безпечними. Але з обережності ми вилучили їх з магазину, тому що хвилюємося. Ходять чутки про те, що вибухають літієві батареї та сонячні панелі. Якби я мав їх вдома, обов'язково від'єднав би. Просто через ці чутки, навіть якщо вони імовірно неправдиві, люди все ще відчувають страх. Ця спецоперація – справа рук МОСАДу, вважають у ліванських спецслужбах. Там припускають, що кілька місяців тому ізраїльська розвідка перехопила та заклала вибухівку партію електроніки, яку закупило угруповання Хезболла. Мова про від 3 до 50 грамів вибухової речовини, яку, ймовірно, розмістили поряд з батареєю приладів. Але як це могло статися, невідомо. Це була дуже добра операція. Звичайно, організація, яка її здійснила, має багато можливостей, володіє дуже хорошими розвідувальними та оперативними ресурсами. І це свідчить про глибоку інфільтрацію в організацію Хезболла. Планування операції зайняло багато часу і знадобилося багато людей, щоб довести все до кінця. З'ясувати, звідки походить вибухова електроніка, поки що не вдалося. Тайванська компанія, у якої нібито купили пейджери, заявила, їх виробило інше підприємство, що володіє правами на торговельну марку. Його головний офіс знайшли в Угорщині, однак тамтешній уряд заявив, що компанія – лише торговельна посередниця, а вбивчі пристрої ніколи в Угорщині не перебували. Фахівці ж кажуть, вибухову начинку могли закласти на будь-якому етапі. Немає єдиної організації, яка контролює весь ланцюжок постачання. Отже, якщо ми візьмемо весь процес фактичного створення електронного продукту, ви починаєте з того, що отримуєте якийсь заздалегідь розроблений компонент або вузол, оскільки швидше за все ви не створюватимете все з нуля. Тому існує ризик того, що деякі з цих компонентів можуть бути несправними або шкідливими. Якою могла бути мета спецоперації? Експерти вважають, це підрив комунікацій всередині Хезболли. Угруповання покладалося на примітивні засоби зв'язку, щоб не видавати своїх членів. А також це деморалізація бойовиків, поширення в їхніх лавах параної і страху. При цьому фахівці впевнені, це лише частина ширшого задуму. Один зі сценаріїв полягає в тому, що це лише початок значно більшої військової операції в Лівані. В той час, коли Хезболла не може комунікувати, ізраїльтяни матимуть більше шансів на перемогу або розширення операції у Лівані. Атака такого масштабу, такої широти, схоже, свідчить про те, що Ізраїль або спонукав Хезболлу, щоб нав'язати загострення, або почне його сам. Немає кращого способу почати повномасштабний конфлікт, ніж уразити 10-20% усієї бойової сили Хезболли та знищити командну, контрольну і комунікаційну інфраструктуру. За вчинений напад Хезболла обіцяє криваву помсту, тоді як Ізраїль офіційно ситуацію не коментує. Водночас прем'єр країни заявив про час для повернення додому ізраїльських біженців, які через постійні атаки з боку ліванських терористів покинули прикордонні території. А міністр оборони – про нову фазу війни. Центр тяжіння переміщується на північ, тобто ми розподіляємо сили, ресурси та енергію для північної арени. Ми не забули про заручників і не забули про наші місії на півдні. Ми віддані своїм обов'язкам і виконуємо їх одночасно. Тим часом США заявили про свою непричетність до нападу за допомогою вибухової електроніки та висловили сподівання на мирне врегулювання ізраїльсько-ліванського конфлікту. А низка європейських країн, а також Верховний комісар ООН з прав людини засудили атаку як невибіркову. Алжир від імені усіх арабських держав скликав засідання Ради безпеки ООН на 20 жовтня. Експерти ж кажуть, що з ухвалою спецоперацією Тель-Авів відкрив скриньку Пандори. Адже технологія її виконання неодмінно стане відомою, і тоді нею вже зможуть скористатися терористи. Ольга Жидецька, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини. КНДР заявила про успішне випробування нової балістичної ракети із надвеликою боєголовкою. Її вага – 4,5 тонни, а дальність – 320 кілометрів. Хоча військовики Південної Кореї вважають, насправді вона має більшу дальність і пролетіла 400 кілометрів, а потім успішно вразила ціль. Керував випробуванням особисто лідер Північної Кореї Кім Чен Ін, повідомляє Північно-Корейське державне інформаційне агентство. Спалах поліомієліту загрожує Афганістану. Тривогу б'є Всесвітня організація охорони здоров'я, адже порівняно з попереднім роком захворюваність зросла мінімум утричі. А все тому, що режим талібів зупинив кампанію з вакцинації, начебто з міркувань безпеки. А ще їм не подобалося, що до процесу залучені жінки. Натомість довірити процедуру хочуть місцевим мечетям. Поліомієліт – гостре інфекційне захворювання, що вражає нервову систему. Афганістан і Пакистан – єдині країни в світі, де вірус властивий місцевості. Відтак, загроза пошесті в рази вища. Південь Німеччини заполонили середземноморські мурахи. Вони перегризають дроти електрокабелів та інтернету, що призводить до перебоїв з енергопостачанням і зв'язком. Першим мурашину навалу зустріло місто Лерах, потім Кель, Гейдельберг і Карлсруе. А тепер і Штутгарт. За словами експертів, комахи не переносять хвороби. Утім, можуть викликати алергію та психологічний стрес. У Келі мурахи проникають у будинки, руйнують садові паркани. На одному з дитячих майданчиків вони створили гігантську колонію, через що його довелося закрити. Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз в ефірі рубрика «Історія війни».